21 по 25 листопада буде перекрито рух транспорту на ділянці вулиці Незалежності від перехрестя з вулицею Соборною до перехрестя з вулицею Севастопольською, тобто до переїзду. Це потрібно для обрізки дерев. За рішення про перекриття руху на цій ділянці проголосували члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Проїзну частину потрібно перекрити на певний час рух цього транспорту. Тому просимо підтримати для того, щоб виконати всі роботи і не зачепити транспорт, який там, щоб він там не був просто. Дані роботи ми коли плануємо провести? Найближчим часом. 21 до 25 ділянці, 7 до 12 ділянці. Думаю, що ми там і швидше справимося. Залишимо більше сил, щоб повозити та й швидше справимося. В ці дні об'їжджати перекриту ділянку можна буде сусідніми вулицями. Посадовці обіцяють, що коронацію дерев проведуть швидкими темпами. Тож, можливо, рух по Незалежності буде відновлений і раніше, ніж 25 листопада.